Після того, як я втратила свого чоловіка і залишилась так само з маленькою дитиною на руках, мені було настільки важко, настільки в мене не було сприйняття, що взагалі розуміння, як мені далі жити. І не було навіть отаких відносин дитина-мама до своєї дитини, тому що в мене моє, я в своєму горі, да? А дитина маленька, вона в принципі цього ще не розуміла взагалі, що сталося. Тобто через ці трагедії, які переживають ці сім'ї, навіть у того відчуття такої прям любові до дитини, його немає. Навіть був момент, коли я особисто казала, що да не тримає дитина на цьому світі. От мені здавалося, що все, світ просто рухнув. І настільки я розумію тих дівчат, які зараз опиняються в таких ситуаціях, і саме тому такі табори треба, щоб тут і дитина, і мама, вони об'єдналися, щоб все-таки ота любов, відношення одного до іншого. Привіт, мене звати Галина Довбенко, я сьогодні із своєю донечкою Вікторією, ось вона біля мене, а ще я маю доньку Даринку, вона трошки старша. Після початку повномасштабного вторгнення до нас в Україну, батько моїх дітей, Іван, якому було 50 років, був мобілізований до лав Збройних сил України. Він взагалі ніколи в своєму житті не служив, військовим не був, однак він пішов захищати нашу батьківщину. І будучи при виконанні свого бойового завдання, загинув на Запорізькому напрямку. Це, звісно, було складно. В першу чергу складно було повідомити, напевно, дітям про те, що тато загинув, оскільки в нас були дуже теплі, ніжні стосунки, повага між дітьми і батьками. І в Івана не було своїх батьків, адже вони дуже рано померли. І моїх батьків Ваня називав тато і мама. Я бажаю сьогодні усім родинам відкривати свої серця до любові, до обіймів, тому що доки є кого обійняти і любити, любіть це, відкривайте свої серця. І якщо мама буде закрита в тому горі, в тій трагедії, то з дитиною буде те ж саме. А ці табори, вони допомагають розкритися мамам, вони допомагають подолати свої страхи. Дітям стає легше в спілкуванні, діти відкриваються, діти так само долають страхи, діти так само вчаться, вони здружуються, вони спілкуються, вони по-іншому, по-новому починають дивитися на цей світ. Всім привіт! Мене звати Маша, я з Рівного. Мені 30 років. Ніколи б не могла подумати, що у свої ж такі 30 років – це дуже мало. Я буду переживати такі складні часи для нашої сім'ї. Розкажу про свого чоловіка. Його звати Ігор. Буде рік 9 червня, як він безвісти зник. Він міг би не йти на війну, але він пішов нас захищати, Україну захищати, в першу чергу своїх дітей. У нас двоє маленьких діток, донечка Емілія, 6 років, і синочок Марк. Йому всього-навсього 4 рочки, і він у нас особлива дитина. Дитина з інвалідністю, ДЦП. Мені дуже важко про це говорити, тому що діти понад усе чекають тата додому. І всі шанси є, що тато не повернеться. Шансів немає, що тато повернеться. Так як там дуже складна ситуація. Що говорить дітям?
Я не знаю. В датах пам'ятаю, що це був вівторок, 9 жовтня. Ваня до мене зателефонував і сказав, що він іде на завдання, але після завдання, орієнтовно через 7 днів, він приїде додому, його відпустять у відпустку. Він дуже багато мені дав завдань. Потрібно шашлики замаринувати, потрібно ремонт зробити, запланували в Карпати поїхати. І сказав, що він іде на завдання, його не буде на зв'язку орієнтовно 5 днів. Це був контрнаступ, Запорізька область. Я з ним говорила. І останні його слова – передзвоню пізніше. Передзвоню пізніше, і це пізніше. Цей дзвінок я чекаю вже майже рік. Мені приснився сон. Вони пішли в контрнаступ, мені приснився сон, поганий сон. І я зрозуміла, що щось сталося погане. Я почала дзвонити до командирів, до хлопців. І сказали, що там 80 хлопців з бригади, з однієї бригади, безвісті зникли. Четвер, в 9 годині ранку, я прийшла в офіс. Не розпочавши свого робочого дня, до мене зателефонував Ванін знайомий і сказав, що попросив пробачення, сказав вибач, що не вберегли. Важко було сприйняти, але не від нас залежить все, що відбувається в цьому житті, в цьому світі. Складно, важко, організм відмовляється приймати цю інформацію. У мене сліз практично не було. Дуже важко було сказати про дану подію дітям, адже їхнє життя ще все попереду, і дуже важко йти в життя, коли фізично немає підтримки. Перший я сказала Даші, Даші 17 років, Вікторії сказала пізніше, дуже важко було. Це надзвичайно важко, просто немає слів, як це озвучити, що тата фізично більше нема. Да, сьогодні вони розуміють, що тато на зірочці, тато оберігає, тато захищає, але дуже важливо обійми. Дуже важко було сказати мамі моїй, адже мама завжди молилася за Ваню, як за рідного сина. Вона казала, напевно, я мало молилася Богу. Вони чекають тата додому. Це найкращий тато в світі. Він говорив, що донечка – це його сердечко, а синочок – це його душа. Це найкращий тато. Найкращий тато, якого я б хотіла б для іншого, я б не хотіла б для своїх дітей. Ми познайомились в кафе. Так. І він цілий рік мені писав. Писав, давай зустрінемося, а я відмовлялася. Цілий рік. Але одного разу він мені написав, і я відповіла, що підемо гуляти. І от, все теж дуже швидко сталося. Запропонував одружитися. Якби мені ще сказали, чи вийшла б я за нього заміж? Однозначно так. Однозначно. Щоб знову це все пережити. І зрозуміти можуть тільки ті, хто це пережили. І саме тому ми хочемо, і щоб були такі реабілітаційні центри. Саме тому ми хочемо, щоб була підтримка родин. І загиблих, і зниклих безвісті, і полонених, і родин військових. І щоб так само у нас є трагедія, як це батьки загиблих, да, які
Я не знаю, як можна пережити те горе, з яким вони стикаються зараз. І це, на жаль, масово. Слава Україні! Я тато загиблого героя України, Кравчук Андрій. Сам являюсь також військовослужбовцем, стою на захисті нашої держави. Хочу розказати вам трішки історію за свого сина, якого сьогодні з нами немає. Народився він у нас в 99-му році. Виховували ми його патріотично. Я був військовим на той час, і він був завжди вихований любити свою країну і захищати країну свою, і не тільки країну, а тата з мамою, свою сім'ю. В 5 годин ранку 24 лютого він нам сам в 5 годин ранку зателефонував, що тато, мамо, почалася війна, Київ, Харків горить, ми їдемо на кордони захищати нашу державу. Не знаємо, куди нас пошлють. Гнали ворога з нашої землі, і при визволенні і контрнаступі на Харківщині. На 200-й день війни. На 200-й день війни, 12 вересня, мені командування по телефону сповістило, що його не стало. Зранку, коли стаєш щасливим і здається, що він живий, а тоді згадуєш, що невже це як сон, що його вже немає. А поки війна йде, мені здається, що він десь воює. Ми його чекаємо кожен день. Кожен день чекаємо, що він зайде додому. Менший син взагалі не хоче вірити і говорити про це. Меншому сину ми... Сказав, мама, війна закінчиться, Антон вернеться, побачить. Взагалі не йому правду не кажемо. Він не хоче говорити. Він не знає, що брата немає. Він догадується, що його нема, але ми йому не розповідаємо про це, бо це для нього дуже велика травма. І таким сім'ям їм треба і підтримка, і розуміння. Їм навіть просто поговорити. От дівчата вчора сіли, вони просто між собою розмовляли. Навіть про своє горе. Тобто вони одна з одною, вони ділилися своїми переживаннями, своїм пережитим. І це вже є реабілітація. І це вже є те, що одна одну підтримує. Для мене це дуже важливо. Це для мене перегрузка. Просто свіжий ковток повітря. Я втомилась і морально, і фізично. Тут я відчуваю спокій. Я відчуваю підтримку таких же жінок, як і я, які ми розуміємо один одного без слів. Просто без слів. Ніхто не розуміє краще, ніж така, як я. Прилив енергії, посмішка на обличчі, сяючі очі дітей. Якщо чесно, ми перший раз в Карпатах, в горах. Дитина в захваті, дитина задоволена, її безцінні емоції. Це безцінно.